В Білій церкві визначили найкращих гімнасток. 15 квітня в спортивному комплексі дитячо-юнацько-спортивної школи «Юність» відбувся відкритий чемпіонат з художньої гімнастики «Юні Грації». Окрім вихованок юності, в змаганнях взяли участь команди з Броварів, Фастова, Яготина. По програмі «Юний гімнаст» виступали близько 80 молодих грацій віком від 5 до 9 років. Визначала кращих головний суддя змагань, суддя національної категорії Ірина Масликова. Переможницями чемпіонату стали Ніка Романій, Настя Климович та Діана Шейко. Срібло здобули Ліза Шулла та Даша Бондаренко, а Меланія Середюк стала бронзовою призеркою. Яготинчанок Ніку Романій та Настю Климович нагородили кубками. Вони набрали найвищі бали серед своїх вікових категорій і стали найкращими гімнастками. Решту переможців та призерів нагородили дипломами, медалями та цінними подарунками на згадку.